та Х'юстон. Всім привіт. Запис Redmi 8 Note з PlayStation 2 Super Slim 9000. Граємо ми в Gran Turismo 4. Пробую записувати запис на телефон. Як я їхав, пробував на PlayStation 2 Subaru Impreza. От такий графоні на PlayStation 2 в 2005 році був. В 2005 році. На секундочку. Від студії Polygony. Sony Interactive Entertainment. Gran Turismo 4. Можна від першого оця їхати, а можна їхати від третього оця. Я ще там на підстоп заїхав, да. Прикольно. Субару. Отут реально можна записувати такі повтори. І так можна ще. Це якби вихід. А от, наприклад, уже God of War, мені там є перша частина. Ото вже проблема, як то записати. Ну, він там набагато проще графоній в God of War першому. Якщо там брати God of War 3 ремастер на PS4 і на PS5, там, ну, там прям реально графуля топ. А от God of War 1, там уже, ну, видно, що для PlayStation 2 він розроблявся. Ну, це хіт. Та як і Gran Turismo серія. Дуже класно виглядає. Всім до зустрічі.